Перед Аліною на столі мед, горіхи, сухі яблука, груші, чорнослив, вівсянка. Дівчина розповідає, що з усім цим робитиме. Сухофрукти ми перебираємо, відділяємо чорнослив, бо у нас він іде з кісткою. Відбираємо, якщо там десь щось підсувалось трошки, хвостики. Ну, тобто перебираємо, щоб воно було гарної якості. Горіхи б'ємо, відбираємо теж все обережно. Потім вівсянку перебиваємо на блендері, звичайному, щоб вона була така великими шматочками, відчувалось трошки. Горіхи і сухофрукти ми перебиваємо через м'ясорубку. Все це змішується в одну масу, потім підтоплюється мед і вливається в суміш. Перемішується. Далі процес схожий на виготовлення суші, говорить Аліна. Дівчина одягає рукавички, змочує їх водою. Робимо таку невеличку кульку. Ну, десь плюс-мінус таку завбільшки. Потім це все обережно занурюємо у вівсянку, вже перебиту завчасно. Ну, і я звикла вже до того, що я просто роблю кілька собі отаких от кульок. Дуже швидко наліпити, і, до речі, можна робити з дітками. Вони можуть собі чудово катати кульки, занурювати у вівсянку, а вже хтось з дорослих буде скручувати далі батончики. Аліна показує звичайний килимок, яким скручують суші, але дещо модифікований. Обгорнула його клейкою стрічкою, щоб він був трошки щільніший. І замотую я все в звичайну харчову плівку. Розкатую на довжину килимка, трошки обрізаю її відразу. Кульку цю кладу, трошки притискаю і відразу загортаю у плівку. І далі просто ковриком надаю йому форму, трошки підрівнюю і загортаю. Один енергетичний батончик із заздалегідь підготовленої суміші Аліна скрутила менше, ніж за хвилину. Дівчина говорить, що підготовка займає значно більше часу, ніж саме виготовлення. Оскільки мед розігрітий, батончику можна надати будь-яку форму. Через добу він стане твердішим і буде готовий до транспортування. Ось цю коробку незабаром передадуть бійцям в Бахмут. Розігріти, поїсти звичайну їжу не завжди є час або можливість, впевнена Аліна, чоловік якої зараз у війську. Ольга Колеснік розповідає, що всі інгредієнти надали волонтери з Баштанської громади, яким свого часу допоміг цей миколаївський волонтерський центр. Вони привезли нам доволі дуже багато. Там з десяток бутильків меду, ну, тобто горіхи мішками, вівсянка мішками також. О, ну, тобто в цьому немає взагалі проблеми. Оця коробочка з батончиками, завтра приїдуть хлопці, заберуть. У нас вони там і термоху будуть брати, багато чого. Ну і візьмуть батончики, бо це дуже, ну, і зручно дуже, в кишеньку кинув, і можеш перекусити в будь-який момент. Ну і до того ж вони поживні. Вже три таких коробки передали. Зберігатися такі вироби можуть кілька тижнів, оскільки виробництво налагодили нещодавно. Дівчата пропрацьовують оптимальні пропорції та форм-фактори батончиків. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.